Насправді літаками F-16 керуватимуть західні пілоти, які будуть злітати з Молдови, адже українці вчились погано та пиячили. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck і це наш топ фейків за тиждень. А ви поки підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Українці вчаться погано, англійську не знають, а ще постійно пиячать. Так, за повідомленнями росіян, описали навчання наших пілотів на F-16 в Румунії. Автори цього фейку не полінувались і додали так званий доказ. Начебто документ від румунського міністерства оборони. На скриншоті йдеться про тренування українських пілотів в Європейському навчальному центрі F-16 у румунському місті Фетешч. Та недоліки, які начебто мають українці. Насправді недоліки не в українців, а в росіян. Документ вони підробили, та ще й невдало. Пропагандисти вирізали частини тексту зі справжнього документа Міноборони Румунії та додали свої правки. В оригіналі справді йдеться про співпрацю Румунії з державами-членами НАТО та ЄС у сфері розвитку військового потенціалу. Та й у Міністерстві оборони Румунії казали, що в їхньому центрі можуть навчатися українці. Але наголосили, що документ росіян фейковий, а навчання нещодавно пройшла лише перша група румунських військових. Пілоти з інших країн поки не навчалися в цьому центрі. І як і в більшості підроблених росіянами документах, цей містить силу силенних помилок перекладу. Робили ж на швидкоруч, щоб принизити успіхи українських пілотів. Шок! Українці так довго чекали F-16, але на хід подій нові літаки не вплинуть. Принаймні таке заявили кремлівські очільники, а їхні підопічні телеграм-канали писали, що F-16 хоч і прилетіли, але застарілі. Тож нібито не зможуть протистояти сучасній російській ППО. F-16 посилять системи ППО України, зокрема збиватимуть шахеди і крилаті ракети. Також винищувачі зможуть завдавати ударів по окупованих територіях або прикордонні Росії, атакувати російські військові літаки, які скидають каби, та зменшити наступальні можливості окупантів. F-16 не суперзброя, її не існує, крім хіба що ядерної. Але літаки точно посилять можливості України як для захисту неба, так і для знищення окупантів на землі. Тепер війна між Україною та Росією буде ядерною, адже F-16 є носіями тактичної ядерної зброї. Тому що іначе ми повісимо туди тактичне ядерне оружие. Інакше ми повісимо туди тактичну ядерну зброю. Якщо мені не зраджує пам'ять, то ще в кінці травня ми говорили, що поява там F-16 буде переходом межі до ядерного рівня конфлікта, в тому числі ядерного. Якщо коротко, то ні. Поки деякі модифікації F-16 справді можуть нести і тактичну ядерну зброю. Звичайно ж, на F-16, які передали Україні, немає жодних ядерних ракет. До того ж, Україна ще у 90-х, 2000-х роках відмовилась від ядерної зброї. Та й самі міжнародні партнери виступають проти ескалації і не завжди погоджуються передати навіть звичайну зброю. Саме Росія погрожує світові ядерною зброєю. Наприклад, Путін у березні цього року прямо заявив, що Росія готова до ядерної війни проти Заходу. Молдову затягують у війну, адже винищувачі F-16 базуватимуться та злітатимуть звідти. Схожі заяви про транзит F-16 через Молдову лунали ще в лютому цього року. І ще тоді в Міністерстві оборони Молдови спростували цю інформацію та наголосили, що повідомлення росіян спрямовані на нагнітання страху у суспільстві. Дійсно, у повітряних силах ЗСУ казали, що певна кількість літаків буде зберігатись на безпечних авіабазах поза Україною, щоб РФ не змогла їх уразити. Йдеться про додаткові винищувачі, які будуть певним резервом, якщо виникне потреба замінити несправні. Однак офіційно жодне міністерство не повідомляло, у яких саме країнах будуть зберігати F-16. Тож заяви росіян є лише вигадками. Насправді винищувачами F-16 керуватимуть західні пілоти. Щоб легалізувати їхню роботу, Міноборони України навіть підтримало проєкт закону щодо створення приватних військових компаній на території країни. 13 червня 2024 року Міністерство оборони справді підтримало проєкт закону про міжнародні оборонні компанії. Тільки на росіяни не розібрали, що ж це таке приватні військові компанії. Насправді міжнародна оборонна компанія, а точніше її назва,
назва говорить сама за себе. Це створена та зареєстрована в Україні компанія, яка на підставі ліцензії надає оборонні послуги за кордоном та в окремих випадках для захисту України. Основна мета законопроєкту – забезпечити працевлаштування демобілізованих українських військових. Вони зможуть охороняти майно, організовувати безпеку певних осіб чи компаній, проводити тактичну підготовку, розміновувати території тощо. А на винищувачах F-16 будуть літати саме українські пілоти. Цьому вони впродовж останнього року навчалися в США, Великій Британії, Данії, Нідерландах. Яку б техніку не передали Україні західні партнери, методичка росіян однакова. Спочатку пишуть, що Україна не отримує озброєння, бо воно дуже важке у використанні. Потім перемикаються на дискредитацію самої техніки. Треба ж якось показувати росіянам слабкий Захід і сильну Росію, щоб тримати їхній бойовий дух. Зрештою, як тільки озброєння надходить до України, росіяни миттєво розповідають про перші ураження. Хоча з винищувачами F-16 був виняток. Росіяни сказали про їхнє знищення ще тоді, коли їх навіть не було в Україні. У чому точно можуть змагатися росіяни, так це у поширенні фейків. І якщо ракети винищувачів F-16 мають фіксовану дальність ураження, то російська пропаганда не має меж та дістане в будь-якій точці світу. Щоб не вестись на їхні побрехеньки та відрізнити, де правда, де фейк, підписуйтесь на цей канал.